Херсонщині терористи нещадно обстріляли з градів село Тошківку. Загинули троє мирних жителів, поранено двоє діток 5 років та 6 місяців і двоє дорослих. Кілька снарядів влучили в багатоповерхівку. Про це повідомляє очільник обласної адміністрації Геннадій Москаль. У Тошківці, до речі, немає підрозділів українських силовиків. Нині ситуація в зоні АТО доволі напружена. Зранку терористи вже 8 разів обстріляли наших військових. Зараз бойовики штурмують позиції біля населеного пункту Міус. Неспокійно поблизу Маріуполя терористи тричі з гранатометів поливали Миколаївку. Триває обстріл Трьохізбинки та Станично-Луганського. Вже є один поранений. Загалом за добу в зоні АТО загинуло двоє наших бійців, ще 13 поранено. Вчора ж бойовики 43 рази обстрілювали наші позиції. Неподалік Гранітного терористи здійснюють лобові атаки. Сили АТО у відповідь з артилерії відкривали вогонь понад 40 разів. Супротивник зазнав великих втрат. Під обстріл потрапили наші підрозділи в районі Вуглегірська, Кам'янки, Нікішиного, Малоорлівки та Майорська. Найбільше терористи атакували Донецький аеропорт. Також посилено стріляли по околицях Авдіївки. З реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» вели вогонь по нашим підрозділам, що захищають трасу стратегічного значення Бахмутка. Вибухи було чутно поблизу населених пунктів Донецьке, Сокольники, на перехресті доріг Фрунзе-Кримське. Градами бойовики накрили наш блокпост в районі Щастя. Вночі продовжилась битва за Донецький аеропорт. Незважаючи на численні спроби терористів захопити цей стратегічний об'єкт, українські бійці встояли. Понад половина Донецька нині без води. В результаті обстрілу стався збій в електропостачанні Верхньокам'янської фільтрувальної станції. Коли проблему усунуть, невідомо. Вчора ж місто кілька разів обстрілювали з мінометів. Нагадаємо, в окупованих містах наростає соціальне незадоволення. У людей закінчуються гроші, і ніхто не отримує обіцяної допомоги від терористів. Наші ж військові намагаються допомогти населенню. Втім, учора під час чергової передачі гуманітарки до Булавинська містечко сильно обстріляли терористи. Це вже не перший випадок, коли бойовики обстрілюють міста, в яких напередодні побували наші військові.